Модульне містечко для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб та громадян, яким внаслідок надзвичайних ситуацій знадобилося житло, планують звести на земельній ділянці площею 2,5 гектари на вулиці Ковпака у Сумах, поблизу обласної лікарні. Міський голова Сум Олександр Лисенко підписав угоду з Сумською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України про початок робіт з будівництва містечка. По-перше, я хочу подякувати, що в березні місяці, коли ми організовували перші гуманітарні зелені коридори по евакуації, вивезенню наших містян, в голові колони завжди була машина Червоного Хреста на посадці в відповідних місцях, була організована на високому рівні наша спільна робота. І завжди ми з Ігорем зустрічалися, ми знаємо один одного вже дуже-дуже давно. І розуміючи це, розумію, який у вас гарний, серйозний колектив, тому що те, що ми з вами тоді робили, ми допомагали людям доїхати до того місця, де вони можуть бути в безпеці. Зараз ситуація, над якою ми працюємо, це вже, можна сказати, не зворотній просто процес повернення людей, а це також допомога людям, які переміщаються зараз, так як ми були тоді в яких умовах і виїжджали, наприклад, до міста Полтава, до міста Черкаси, до міста Львів, до інших міст України, то зараз люди приїжджають до нас, в наше місто, і це вже 2700 осіб на даний період, на цей день. Ми щодня всіх обліковуємо, ми щодня всім допомагаємо, ми щодня піклуємося про тих людей, хто приїжджає до нас не тільки з далеких міст України, де зараз там запеклі бої йдуть, а також і з тих районів нашої області, де сьогодні кожен день лунають обстріли, де сьогодні дуже складна ситуація, і ці люди приїжджають до нас, і не всі вони можуть знайти для себе, наприклад, житло, вони отримують компенсацію, вони отримують і матеріальну допомогу від держави, але в перші дні не всі можуть отримати, знайти собі житло, не отримати ті житлові умови, які вони хочуть, поки що знайдуть зйомну квартиру. Ми надаємо сьогодні в гуртожитках можливості проживати цим людям. Але коли ми почули ініціативу, таку ініціативу, як вона була впроваджена у Львові, у Чернігові, і коли разом з Черніговом ми отримали пропозицію від керівництва Товариства Червоного Хреста нашої області, нашого міста, то ми одразу погодились. Коли я кажу «ми», то це команда міського голови Олександра Лисенка, але ще треба було отримати згоду відповідно не тільки виконавчого комітету, але і депутатів. Бо депутати голосують за виділення земельної ділянки, за умови виділення відповідних пропозиції по облаштуванню в подальшому, наприклад, підведення комунікацій, це фінанси, виконання даних робіт, це все депутат. І коли ми провели разом з паном Ігорем, ми провели консультації з депутатськими фракціями, тому вони всі сказали, що дійсно ми за, ми розуміємо, що відбувається, але давайте обговоримо, де це може знаходитися, яка кількість, яка площа, верніше, земельної ділянки повинна бути, які будуть умови будівництва, хто буде виконавцем робіт, хто автор проєкту, де цей проєкт, яка його реалізація, хто його фінансує. І тут була дискусія. Ну, я хочу сказати, що дискусії було три. Безпосередньо перед сесією, коли голосували за надання, відповідно, розробку проєктної документації щодо виділення цієї земельної ділянки площею 2,5 гектари, тому що у всіх виникало питання, чи потрібно 2,5 гектари, чи може потрібно один або пів, 50 соток. То коли ми отримали візуалізацію, це вже було буквально тиждень тому, ми отримали візуалізацію, я всім показав, що там буде відбуватися, яка площа забудови, яка конфігурація забудови, що там буде знаходитись, то ми зрозуміли, що вся земельна ділянка, яка буде розглядається де 2,5 гектари, вона потрібна для того, щоб саме
на цій земельній ділянці повністю вона була забудована саме потребами і пропозиціями Товариства Червоного Хреста в подальшому для будівель і площі потрібної щоб для проживання внутріпереміщених осіб. Що стосується розміщення саме територіально, дійсно розміщення це було обрано, було декілька пропозицій, але саме керівництво, обласне керівництво, міське керівництво товариства обрало саме цю територію, яка знаходиться поруч з шпиталем, поруч, ну можна сказати, поруч з місцевим таким нашим медичним містечком, тому що там шпиталь, там дитяча лікарня, там обласна лікарня. І я думаю, якщо поруч буде саме також такий об'єкт гуманітарного спрямування, то я думаю, що це, мабуть, це буде правильно. У містечку планують звести 7 двоповерхових будинків, які будуть мати близько 28 одно- та двокімнатних квартир, оснащених електричним опаленням, меблями та побутовою технікою. Передбачається, що в містечку зможуть проживати близько 600 людей одночасно. Сумська область стала, як би сказати так, тимчасовою домівкою, коли люди перемістилися з зони бойових дій. На щастя, ми також частково були, тобто невеликий термін да, в цих умовах, коли нам приходилося працювати для того, щоб допомагати людям. І от сьогодні ми з вами зібралися, бо маємо гарну нагоду. Нагода, яка дозволяє нам побудувати тимчасове містечко для переселенців, тобто ті люди, які втратили можливість мати своє житло, але життя заставляє на їх його в пошуку, да, і ми от сьогодні завдяки Міжнародному Червоному Хресту, завдяки донорам, завдяки Національному товариству, завдяки міській раді в особі голови Олександра Миколаєвича досягли згоди, що ми можемо нарешті побудувати мою мрію, я про це давно мріяв, щоб створити таке містечко, де можуть люди тимчасово знаходитися під час, коли вони цього потребують, і ми можемо вже будемо мати, точніше, коли побудуємо, згоду їх там розміщати. Тому наша сьогодні зустріч якраз і присвячена тому, що ми підпишемо меморандум, який дозволить нам розпочати процес будівлі цього містечка. На будівництво планується залучити близько 7 мільйонів доларів, які нададуть міжнародні донори. На даний час американська компанія Pfizer уже виділила 2 мільйони доларів. Коштом бюджету Сумської громади передбачається підведення комунікацій до ділянки будівництва. Завершити будівництво модульного містечка планують у цьому році, до осені. Автоматизовану кисневу станцію, що самостійно виробляє 500 літрів кисню на хвилину, встановили на території 5-ї лікарні. 2 роки тому, під час пандемії коронавірусу, науково-виробниче об'єднання, основний виробник кисню по області, поставив обладнання з виробництва кисню на ремонт, що спричинило нестачу кисню на Сумщині. Тоді міському голові довелось домовлятись з іншими містами України про поставку кисню для сумських лікарень. Ця ситуація підштовхнула керівництво міста на встановлення кисневих станцій саме на території лікувальних закладів. Спочатку 5-та лікарня була забезпечена 3 кріоциліндрами великих та 2 кріоциліндрами невеликих об'ємів, а потім побудували саму станцію. Вартість встановленої кисневої станції становить понад 4 мільйони гривень. Кошти були виділені 1 900 000 було з міського бюджету, 600 000 – державний бюджет, і також 1 756 000 було виділено самим закладом з коштів Національної служби здоров'я, тобто їхні власні кошти. Оце я вважаю гарний приклад, коли державна адміністрація, міська влада і сам заклад, розуміючи проблему, правильно розподіляють використання коштів. Ми сьогодні маємо можливість з повітря виробляти кисень і централізовано направляти в централізовану систему лікарні. Це майбутнє, так потрібно. На встановлення станції знадобилось півроку, говорить директор Сумської міської лікарні номер 5 В'ячеслав Петренко.
Ми розуміли, що треба, значить, паралельно забезпечити цілодобову роботу і подачу кисню, тому що у нас в той час знаходилося 300 хворих ковідних. Значить, безумовно, кисню не вистачало і в нас були серйозні проблеми. Значить, у нас десь порядка 200 точок прямої подачі кисню було, плюс реанімація, значить, на 12 ліжок кисню. Ну, до речі, сказати, що ми в 22-му році 4 мільйона коштів використали тільки на закупку кисню. І переживали, з Харкова возили, з Дніпропетровська возили, так сказати. Ну, все те, що допомагало нам. Черкаси, міський голова, і з Дніпропетровська, да. І ми вирішили, і об'явили тендер, значить, і у січні, 22 січня, значить, ми ввели в експлуатацію дану станцію. Купили генератор за мільйон за власні кошти, значить, направили їх, зробили проєктну документацію. І вчора закінчили підключення, станція працює підключена, поліклінічне відділення, цей корпус працює і насосну станцію. До встановлення кисневих станцій в Сумській області були залучені кошти державного, обласного та місцевих бюджетів, а в Криловці встановлення однієї станції профінансували меценати. На даний час в області всього 12 станцій, 4 з них видобувають 250 літрів кисню за хвилину і 8 до 500 літрів за хвилину. У місті киснем забезпечено 3 лікарні – дитяча, п'ята і лікарня Святого Пантелеймона. В планах забезпечити центральну міську лікарню і також і четверту лікарню, але це в перспективах таких вже далі. Крім того, в цьому році нам буде виділено дві станції від Міністерства охорони здоров'я кисневих станцій. Одна з цих станцій піде на центр інфекційних хвороб імені Красовицького. Тому що там немає, але це той заклад, який найбільш важкі форми приймає, і їм там просто це необхідно. Значить, а також другу станцію плануємо поставити в туберкульозний диспансер, тому що там теж з цим є, ну, не те, що проблеми, але треба все-таки, щоб станція була. Тому що станція – це завжди, незалежно від обставин, забезпечення хворих киснем. Якщо станція, це є на підтримку, є криоциліндри. І крім того, ще, як вже говорили, що залишилася рампа і 82 балони кисневі. Так що жителі області і, в частності, міста Суми забезпечені киснем повністю практично на 100%. Киснева станція у п'ятій лікарні облаштована генератором потужністю 140 кВт для забезпечення безперебійної цілодобової роботи системи. П'ятнадцятого лютого по всій Україні проходять урочисті заходи із шанування учасників бойових дій на території інших держав. Щороку в Сумах цього дня покладають квіти до меморіалу воїнам України, загиблих в Афганістані, підносять молитви за втраченими життями в ході військових місій на територіях інших держав. Україні афганська війна обійшлася у понад 4000 загиблих. Війну в Афганістані часто називають загарбницькою, хоча для солдатів, які пройшли через неї, це було виконання обов'язку перед державою і страшні роки війни на виживання. Про таке забути не можна. Історія є історія, не вичеркнути. Згадуємо хлопців, побратимів, згадуємо те, що, ну, історію, згадуємо історію. Нічого не вичеркнути з цього. Скільки, як будемо приходити, будемо шанувати. У 2014 році тисячі воїнів-афганців одним із перших відправилися добровольцями на український схід. Вони сьогодні захищають нашу державу від російського агресора. Пан Юрій з позивним «Дід» воює під Бахмутом. Зараз на кілька день має відпустку і знову на фронт. Сьогодні згадує про свою афганську війну. Тоді йому було лише 18. Тоді самі, як був призовний вік, 18 років, призвали в армію. Попала команда 20-а служити в воздушно-десантних військах. І попав в Афганістан. Там проходив службу. Ніхто не запитував, так? Хочеш, не хочеш? Так? Ну, тоді таке время було, що, да, що ти... Тебе призвали, ти був обов'язаний прийти на військову службу. А вже кому як повезло, кому як попало. Теж був нагороджений орденами, медалями це, за ту війну. Ми розуміли одне, коли попавши в Афганістан, ми зрозуміли одне, що там нам прийдеться стояти друг за другом. Так само захищати друг другу спину, закривати. А ви тоді як доля ваша склалася? Ви пішли у військові? Ні. Я...
після закінчення військової служби вернувся у мирне життя. Все життя пропрацював на хімпромі. Так. Коли почалась війна в 14-му році, ну, зрозуміло все. Потім молодший син теж пішов в Збройні Сили України, теж воював в АТО, молодший син. А коли вже почалась навала ця, то і син, і я пішли разом в Збройні Сили України. І нині багато афганців знову взялися за зброю. І хоча війни різні, але досвід став у нагоді. Сьогодні потрібна допомога фахівців саме в військовій справі. Тут багато офіцерів, багато тих, хто пройшов горнило війни. В ті часи горнило війни, афганської війни. Нам сьогодні складно оцінювати ситуацію і як тоді приймалися рішення, але була присяга, було відповідне направлення. І ми завжди хотіли, щоб наші хлопці, наші сумчани, які приймали участь в тій війні, вони повернулися додому. Так само, як ми сьогодні хочемо, щоб всі повернулися додому. Ми сьогодні дякуємо нашим Збройним силам. Я сьогодні подякував хлопцям, які саме сьогодні до цього пам'ятника приносили квіти. Квіти і покладали квіти, будучи в військовій формі. І ми поспілкувалися, хто в якому підрозділі несе службу, коли був призваний, чи коли багато пішло добровольцями. І тому ми сьогодні не забуваємо наслідки тієї війни. Ми не забуваємо наших сумчан, хто загинув в тій війні, ми їх ніколи не забудемо. Так само, як ми шануємо і дякуємо нашим Збройним силам України сьогодні, нашим хлопцям, хто сьогодні в окопах і боронить нашу землю. Через афганське пекло пройшло 150 тисяч українців. І знову виклик – нове випробування. З єдиною різницею українці точно знають, чому і за що вони б'ються. І знають, війна закінчиться, коли Україна переможе.